вулицю Леніна в селі Супрутиха, на вулицю Гоголя. Є якісь питання по цьому? Немає. Немає. Хто за те, щоб вулицю Леніна в селі Супрутиха? Може, з цим списком чи ні? Давайте ми там... Давайте списком, дійсно, за комісія працювала. Там, що ми там можемо рішати? Що, давайте... Далі, Боровик повідомив про сьогодні про те, що на громадських слуханнях було запропоновано перейменувати вулицю Радянська, провулок Радянський в Супрутиці, на вулицю Центральна. Провулок Центральна, вулицю Українська, провулок Український. Вирішили. Члени комісії одноголосно пропонують перейменувати вулицю Радянська, провулок Радянський в селі Супрутиці, на вулиці Центральна. Провулок Центральний, посилаючись на рішення громадських слухань. Висловили, Боровик повідомила присутні, що на громадських слуханнях було запропоновано перейменувати на Часку Супрутиці на вулицю Весняна або Північна. Комісія вирішила перейменувати вулицю Радянську на Часку на вулицю Весняна, посилаючись на рішення громадських слухань. Далі повідомила глава комісії, що на громадських слуханнях вулицю Потурської Супрутиці на вулицю Затишна або Сонячна. Пропонують перейменувати на Сонячну. Далі, Вишнева вулиця, верніше Комсомольська вулиця в Супрутиці на вулицю Вишнева. Я вже не буду далі читати, щоб ви просто розуміли, текст один писав. Далі, вулиця Леніна Готянчик на вулицю Казацька. Далі, значить, повідомила, що громада Шостаків запропонувала переймати Жовтнева-Жовтнева, вулиця Жовтнева, провулок Жовтнева в селі Шостаки, на вулицю Жовтнева Осінь, але комісія вважає, що це є змістовна помилка, пропонує перейменувати вулицю Жовтнева, провулок Жовтнева в селі Шостаки, на вулицю Волошкова. Члени комісії вирішили одноголосно перейменувати вулицю Жовтнева-Жовтневі в селі провулок Шостаки, на вулицю Волошкова. Також повідомили присутні про те, що мешканці вулиці Жовтнева, провулок Жовтневі і Башки звернулися з проханням залишити назву вулиці та провулку, так вони асоціюють з місяцем року. Але комісія пропонує перейменувати вулицю Жовтнева, провулок Жовтневі в селі Важки на вулиці Козацька, провулок Козацький, та перейменувати вулицю Пролетарську в селі Важки на вулицю Мазепа, згідно пропозиції мешканця Пролетарської. Все, оце так. Можете питати? Мазепа може пішли, завтра Мазепа буде в Рагнарозі. Ми з Гоголя ніхто не може оцінити. Гоголя сьогодні. Катеревського називати. Слухайте, ну він ніколи не був політиком. Вчора з Гоголя мені жінці розслідували. Ну і багато людей потім назвати. Я говорю про Мазепу. Мазепа. Ну, люди, завтра відмінять Мазепу. Були громадські слухання в селі. Альонсі, давайте розкажіть. Ми провели громадські слухання в селі Іваш. Тобто там було не багато мешканців прийшло, але вони прийшли. І це була їхня думка, їхнє рішення. Тобто депутат того округу теж проводив опрос, проводив якусь определену роботу. Понимаєте, ми не можемо проігнорувати. Як я, наприклад, голова комісії, я не можу сказати людям, що я от їхні рішення там не беру до уваги. Вони єдину вулицю так і запропонували. Вони так, вони іменно цю вулицю запропонували так назвати. Дозвольте сам коментар, ви мене не поняли. Ну, смисл привлекати от це увагу, що завтра може бути скасовано. Я вірю, що по вулиці Леніна 80% говорять, де він взявся цей Порошенко. Ну так це не значить, що треба Леніна оставити Леніна. Ви до сих пор не поняли? Поняли. Слухайте, вчора мені дивіться, щоб ви розуміли, про що. Вчора дзвонить жіночка, мені каже, вулицю Леніна перейменували вже чи ні? Кажу, ні, ну завтра будемо перейменувати. А які там є пропозиції? Я їй назвав, ну кажу, комісія пропонує Гоголя. Так він же ж каже, був психічно хворий. Ну, розумієте? Ну, це я вам чесно розумію. Тим не менше, мірового масштабу, вважайте. Ну, тут як би ми не говорили, що всі ці думки різні. Шановні, давайте так. Значить, є пропозиція комісії. Слухайте, ми цю комісію спорили, ми її довіряємо. Спрацювали вони, до речі, нормально ця комісія. Я з ними сам їздив, і на громадських слуханнях. О, там різні були думки. Ну, я думаю, ну, хотят вони Мазепу, ну, давайте, хай буде вже Мазепа. Ну, давайте, то будемо сміятися. Відповідно запропонованим пропозиціям перейменувати вулиці, які я вам зачитав, в селах сільської ради. Прошу проголосувати. Хто за? Проти. Утрималися. Подождіть, проти. Один проти. Утрималися. Тому що я взагалі проти перейменування. Значить, слухайте, тепер я вам розкажу одне. Вчора була конференція, у нас конференція. Не пам'ятаю, яке місто, слухайте. Шановні, цікавий дуже факт. Те, що я вам казав, якщо не порівнюємо самі, за нас порівнюємо. Так от якийсь населений пункт, не помню, чи Котовськ, чи Радянський, Комсомольськ, перейменували в Портянки, так?
А які перевіднували? Горілі плавні. Значить, слухайте, і люди кажуть, що спеціально говорять. Тобто, от не хочете самі, так перевіднуємо таке, що потім будете всю жизнь мучитися. Так от, розумієте, ну, проти. Ну, портянки перевіднували, буде це. Портянки, дійсно, це підтверджено вчора. Я не пам'ятаю, в якому районі. Портянки, назвав на самі портянки.